Такі зустрічі з журналістами – добра нагода і розповісти про роботу, і послухати про ту ж роботу команди збоку. Серед позитиву однозначно міський голова називає у цьому році активне впровадження енергоефективних проєктів. Місто Житомир вже визнається містом енергоефективним, містом, яке активно співпрацює сьогодні з міжнародними інституціями по залученню коштів в проєкти по розвитку теплокомуненерго, збереження електричної енергії, зменшення економії газу споживання і, відповідно, впровадження енергоефективних проєктів, причому залучаючи кошти європейських інституцій. Найбільше громадяни звертались із запитаннями ремонту дахів житлових будинків, прибудинкових територій, доріг. Ці роботи на контролі команди Володимира Дебоя. Уже капітальним ремонтом відремонтовано 12 вулиць, поточним 17. На 4 провулках забезпечено щебеневе покриття. Загалом тільки у цьому році виконано ремонт 33 вулиць на загальну суму майже 11,5 мільйонів гривень. Хоча й хотілося б більше. Дуже складний цей фінансовий рік. Дуже складний. Але ми продовжуємо ремонти, капітальні ремонти дахів. Величезна це проблема для міста Житомира. Біля 300 багатоповерхівок сьогодні потребують ремонтів. Попередні роки здійснювалися ремонт одного, двох, трьох будинків або латання дірок. Ми почали ремонти капітальні дахів. Ми продовжили в цьому році прибудинкові ремонти територій. Ви реально можете дивитися адреси, і вже виконано 17 прибудинкових територій з 19 запланованих. В ході прес-конференції названо успішні показники і у галузі освіти, медицини, спорту. Володимир Дебой підкреслив, що на досягнутому команда не планує зупинятись і буде наполегливо працювати над розвитком усіх сфер обласного центру. Але воно пов'язане з